Зараз у демонізації та дегуманізації росіян під виглядом підтримки війни зацікавлена і українська сторона, і російська сторона. Українська сторона у цьому зацікавлена, тому що таким чином легше проводити паралелі з нацистською Німеччиною і відповідно прирівнювати всіх росіян до Путіна, як раніше всіх німців прирівнювали до Гітлера. Це дає змогу з чистою душею не тільки вбивати російських військових, а й, наприклад, вводити санкції проти абстрактного, хоча в сьогоднішніх реаліях не дуже, але зла у вигляді Російської Федерації. Російські еліти, в свою чергу, зацікавлені у цьому, тому що їм необхідно створити картину підтримки війни. Якщо війну та, відповідно, владу підтримують всі навколо у державі, то влада є міцною. Ніхто навіть не додумається виходити на Майдан у Москві, якщо цей ніхто знає, що всім росіянам або все одно, або вони підтримують теперішній порядок речей. Це позиція, яка вигідна всім, окрім людей, які на теперішній час є в деякому сенсі безправними. Росіяни, які не підтримують війну. Цікаво, а вони також несуть відповідальність за неї? Давайте розберемося, хто понесе відповідальність за російсько-українську війну та чи можуть хороші росіяни бути живими. Уявімо у спрощеному вигляді, як працює фінансування війни. Є народ, який займається своїми справами, паралельно заробляючи гроші. Деякі представники народу є частиною армії. Гроші, які заробляє кожен з громадян Росії, частково переходять до влади, яка ховається за державним бюджетом. З державного бюджету гроші переходять у снаряди, якими вбивають людей в Маріуполі. Ви бачите, де тут влада, а де інші громадяни? Ця система загалом називається держава, і тут є дуже важлива складова. Ті самі громадяни, з кишені в яких фінансується війна. Вони є непрямими, з маленькою часткою, але злочинцями міжнародного рівня, і вони понесуть реальну відповідальність. Тут важливо зазначити, що відіграє роль не сам факт зв'язки з Росією, не національність росіян, не їхня раса, а громадянство. Ніхто не має права застосовувати санкції на окремих людей через те, що вони народились якимись не такими. А на громадян таке робити може, тому що громадяни несуть відповідальність за дії своєї держави. Вони ж надають їй свої кошти у вигляді податку. Це, до речі, і пояснює, чому санкції накладаються не тільки на військові сфери. Тому що якщо обрізати росіянам можливість повноцінно жити, вони а. будуть менше заробляти, витрачати і відповідно вносити менший податок, і б. можуть почати думати про коригування політичних векторів влади. Загалом всього виходить, що за замовчуванням кожен росіян є ворог. Кожен громадян Росії у майбутньому понесе відповідальність за те, що дав від імені своєї держави, мовчазно тримаючи паспорт у своїй кишені, згоду розв'язати криваву війну без цілей та без сенсу. Але він понесе відповідальність не у тому, що ми заберемо у нього або його сім'ї життя, а у тому, що він буде виплачувати репарації. Давайте розглядати інші приклади, які не класифікуються як замовчування. Коли у наших новинах зустрічається критика лідерів несистемної опозиції в Росії, нормально задати новинам запитання. Ну ви знайшли кого чмирити в такий важливий момент? Нікого іншого не знайшлося? Я розумію, що з моїх попередніх слів можна говорити про людину російську та загалом Російську Федерацію як про імперію зла, але коли ви говорите таке про конкретну людину, яка виступила проти війни, то це вже каже про те, що це трохи інше. Давайте покажу вам умовний алгоритм аналізу росіян, такий собі фільтраційний табір, який міг би пояснити, коли можна вважати росіян як мінімум не ворогом. Давайте одразу додам, що якщо публічне обличчя росіян не підтримує війну, то ми автоматично про його критику забуваємо. Повірте, це не те, про що потрібно сперечатись зараз. Той самий Олексій Навальний тут класифікується як миролюбивий, але ворог. Він своїми діями або опозицією може саботувати стабільність фашистського режиму Путіна, і змінити його плани зараз це останнє, про що ми повинні думати. Зовсім інші емоції в мене викликають люди, які не хочуть війни, визнають Донбас та Крим українськими, визнають свою провину у війні та готові понести покарання за вибір своєї держави. Кажуть миролюбиву та добру, але не справжню тезу. Тезу, що ми є братніми народами або взагалі одним народом. Таких людей страшно називати ворогом, тому що вони просто хочуть бути нашим другом, забуваючи історію. Страшніше всього, що їх українці тягнуть під один дах з поїхавшими фашистами при владі. Цей дах, на жаль, на те і зветься Російська держава. Поїхавші фашисти, в свою чергу, це люди, котрі на запитання підтримки війни відповідають так. Взагалі, я чомусь занадто їх переоцінив, назвавши людьми. Ми всі знаємо, скільки всього поганого може сказати про таких істот. Я просто констатую факт, що світу було б краще, якби вони всі здохли і пішли у рай, як сказав їхній цар. Фашисти вони по Умберто Еко, якщо що. Рахуючи те, що кожен громадян Росії є нам ворог, ми повинні визнати це ложкою дьогтю у бочці з медом. Хороших росіян не може бути, бо хороші росіяни – це росіяни без мінусів. Попередні нейтралізуючі фактори можуть надати звання нормального або кандидата на хорошого, але під час війни ми не можемо таке сказати про людину, яка знаходиться по той бік фронту. Максимум ми можемо назвати його союзником. На жаль, навіть після того, як війна скінчиться, дружбу народів відновити не вдасться. Хоча, може, це і до кращого. Друг ж спізнається у біді. Отже, God save the Queen! Гляньте канал Загін кіноманів. Там, на прикладі Дудя, розповіли більше нюансів про союзників по той бік фронту, які ви повинні почути для повної картини. Гляньте аналогічне відео. В переважній більшості я підтримую вказану там інформацію. Ще побачимось!